Скажіть, будь ласка, до вас тиск не застосовується, вас ніхто не б'є? Ні. Примус не застосовується, щоб ви там визнавали підозру чи ще? Ні. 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 Здатны обеспечить обороноспособность державы, находясь в лавах вооруженных сил Украины, то есть обеспечить оборону державу, переправил за кордон. Таким чином он помогал ухиляться от призыва до лав вооруженных сил. То есть из корыстных мотивов, отримуючи за это гроши. Не треба було з ним зв'язуватися, тому що ця людина, я з ним домовився, я не очікував, що він напише на волонтера, який займається волонтерською діяльністю рік, напише заявлення. Може він когось його, хтось підіслав до мене, може я комусь заважаю тим, що роздаю гуманітарну допомогу. Я казав йому, але він казав, що я в цьому нічого не розумію. Я йому казав багато разів. Він каже, я в цьому нічого не розумію, я лише тут. Які були? Були. Вам повідомили, за що вас затримали? Так. Ну, якщо пані прокурор та слідчі каже, що все стає... Є Володимир. Давайте ще раз пан... Я перепрошую, значить у нас здійснюється фіксація. Я не витримаю там. Я не вийду. Дякую. Я буду співпрацювати зі слідством. По-перше, буду приїжджати до слідчого, до суду. Я нікуди не буду прятатись, тому що в мене немає на це потреби.